Доброго ранку, в ефірі новини. У студії працює Ірина Аріон. Посвята в курсанти розпочалася сьогодні о 8-й годині на плацу Національної академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького. Такий захід для першокурсників академії проводять вперше, повідомив керівник прес-служби вишу Володимир Захарчук. У курсанти посвятять 370 майбутніх прикордонників, які вступили до навчального закладу. Серед них 37 дівчат. Більше про цю подію розповість мій колега Михайло Жила у денних випусках новин. Фінські кінологи вивчатимуть досвід українських колег у Хмельницькому. На базі департаменту спеціалізованої підготовки та кінологічного забезпечення Державної фіскальної служби кінологічні команди СБУ, поліції та прикордонної служби демонструватимуть практичні методи тренування службових собак. Про це повідомив виконуючий обов'язки директора департаменту Олег Гоя. За його словами, у Хмельницький завітають представники митниці Фінляндії. Спільний українсько-фінський семінар розпочнеться сьогодні о 9-й ранку. Подробиці розповімо у вечірніх випусках новин. Сьогодні о 15-й годині в Хмельницькому вищому професійному училищі номер 4, повідомляє його директор Сергій Михайлов, відкриють пам'ятну дошку загиблим на сході України випускникам навчального закладу. Це Руслан Ліщук, Дмитро Миколайчук та Микола Грабарчук. Вони навчалися в училищі в різні роки, і їх, каже директор, пам'ятають вчителі, однокурсники і мають пам'ятати теперішні та майбутні учні. Ми також плануємо бути на відкритті меморіальної дошки і у вечірніх випусках новин розкажемо про цю подію. 11 288 гривень зібрали у Хмельницькій спеціалізованій загальноосвітній школі номер 12 під час благодійної акції «Замість букетів квітів вчителям допоможи Оресту Ситяку». Про це розповів директор навчального закладу Олег Савицький. Гроші на лікування 11-місячному хмельничанину Оресту, якому встановили діагноз «комбіноване ураження центральної нервової системи», збирали вчора, 3 вересня. За словами Олега Савицького, благодійну акцію в школі організовують не вперше. Ми хотіли продовжувати допомагати нашому батькові Максиму Хитрику, але звернулися до дружини, вона сказала, що там іде позитивна динаміка лікування, тобто вони відмовились. Ми перепитали так своїх знайомих, хто займається волонтерською справою, і сказали, що зараз гостра потреба є саме цього хлопчика. Він житель міста Хмельницького, проживає недалеко від школи, тому вирішили саме йому надати допомогу. День мрій організують сьогодні в Хмельницькій гімназії номер 1, розповів її директор Святослав Ратушняк. Його учасниками стануть учні і викладачі навчального закладу. За словами Святослава Ратушняка, 4 вересня за ініціативи Міністерства освіти та науки України, громадської спілки «Освіторія» та одного з національних каналів в усіх навчальних закладах України відбудеться урок мрії. У гімназії, каже, на цьому вирішили не зупинятися і присвятити дитячим мріям цілий день. Ми будемо малювати ось тут на плацу плац мрій, ми будемо проводити уроки мрій, ми будемо стіну мрій, ми будемо саджати алею мрій. Наші діти хочуть закласти капсулу мрій для нащадків, яку потім відкриють через 20, скажімо, років. І ми будемо говорити про те, чи справдились ці мрії, чи збулися, і побажання до наступного покоління. На цьому ми завершуємо випуск. Більше розповімо о 13:30. На все добре.